Не знала, как, что, я не строитель. Думала, как-то пробовала. Ну, вот, получилось то, что получилось. І вийшло щось неймовірне. Саме на цьому місці 3 роки тому Наталя Мурко відкрила в собі незвичний талант. Стала робити витвори мистецтва з битого кахлю. Відправною точкою стало будівництво пічки. Разом з доньками Наталя вирішила оздобити грубу цеглу. Під рукою опинився непотрібний кахель. Так перша картина жінки знайшла своє місце. Зі стіни тепер стікає струмок, до якого прямує східна дівчина. І вже відсюди побачила, що можна зробити, як стінка була сіра, незрачна. Я говорю, давайте ще оформити кусочок стінки. Ну, з цього кусочка і пішло туди. На одній стінці Наталя не зупинилася. Хоча не мала спеціальної освіти та жодного досвіду. Взялася за ще складнішу роботу. Із крихітних квадратиків подрібненої плитки майстриня виклала на стіні мозаїку в українському стилі. Для цього їй знадобилося 10 тисяч дрібних частинок та 3 місяці. Кафель нарізан різними розмірами. І вже з цього вже складувались ось такі орнаменти, ось такі рисунки, от, підбирались цвіта, от, ну, як-то поінтересніше стало. Взимку, коли оформлення на подвір'ї призупинилося, Наталя взялася оздоблювати дім всередині. Розпочала із кухні. Я коли побачила цю картинку, я просто не могла її не зобразити тут, тобто не зробити її. От, ушло сюди 3 місяці. Очень много оттенков, очень сложная работа была, вот, очень тяжело было все это как-то собрать в одно единое. Поряд зобразила камін, як символ сімейного вогнища. Возле каміна должны спать коты, вот, по традиции, вот, получилось таких вот 2 котика еще. Потім перейшла до коридору. Тут вирішила ще більше скреативити. Кахель поєднала з монетами. Зібралось багато монет і от вирішила совмістити це і кафель, і монети, зробити ось таке денежне дерево. Но воно ще в процесі. Щоб це дерево приносило гроші, навпроти красується грошове жебенятко. Не знала, як, не знала, що вийде. Тобто нарисувала на стінці лягушку і от уже от так от цементом. Ідеї для картин, говорить жінка, з'являються несподівано. Мотиви підказують і журнали вишивки. Спочатку задумку малює, а вже потім оздоблює. Зараз працює над новим полотном. Народжується воно на стіні 10х3. Це буде сніжний барс, він ще в сирому виді, ще тільки-тільки. І та стінка далі, це будуть бігущі лошаді по воді, складна робота. Рідні Наталі в захваті. Говорять, ніхто більше в їхній родині не має такого таланту. Всі тільки за її творчество, її ідеї взагалі. Ви знаєте, це потрібно родитися з талантом, з видінням, з таким. У Наталі ж ще купа планів. Загорілася так, що хоче оздобити повністю все подвір'я. Якщо скінчиться місце, каже, не проблема. Головне, щоб ідеї вирували. Це ще не кінець. Це тільки початок. От останнє, це, мабуть, тільки початок чогось другого. Дар'я Пшенична, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».